Віденський бал в Ужгороді проходить уже всьома. Проводять захід щорічно за участі учнів третіх класів. Розпочинають дійство вже традиційно наймолодші школярі за задумом організаторки. Ідея виникнення була така досить цікава, тому що я поїхала у Відень. І на той час, коли я працювала в школі, я була вчителем ритміки і танцю, і під тим враженням від Відню різдвяного я приїхала і запропонувала в нашій школі створити віденський бал. Дітки були в захваті, їм це сподобалося, сподобалася оця роль їхня, джентльменів і леді. Найважче це на початку самому, коли ви розказуєте, що це таке, і хлопці кажуть, що вони не хочуть танцювати, але ви зацікавлюєте їх, і з цього виходить щось прекрасне. Підготовкою діток до виступу займалась хореограф впродовж 3 місяців. Участь взяли всі 3 класи школи, а це понад 90 дітей. Звичайно, дітям непритаманно було танцювати вальс, їм тяжко було зловити ці кроки раз, два, три, раз, два, три. Ну, але ми намагалися і, думаю, у нас все вийшло. Спочатку їм всім дуже цікаво, вони на ентузіазмі, всі готові гори ламати, танцювати. Але потім одноманітне заняття, відшліфовування рухів їм набридає і, звичайно, втрачають цей ентузіазм. Але нічого, збиралися, намагалися комбінувати якісь заняття, чуть-чуть погралися, відпочили, знову репетиція і так працювали. Школярі з задоволенням беруть участь у святковому танці. Серед них і 8-річний Матвій, який вже чекає свого виступу. З нетерпінням дуже чекаю. Танці – це моє задоволення. У мене чудові враження. Ми готувались 3 місяці. Крім танців, учні також грають на скрипці, співають та розповідають історію віденського вальсу, яка налічує декілька століть. Дійство цікаве і для батьків, які прийшли підтримати своїх дітей. Їй дуже цікаво, насправді, нам дуже подобається. Ми готувалися так, як кажуть, ретельно, відповідально ставилися до того, від танцю до підбору костюму. Мені здається, що всі чекають не як виступ, а як свята. Хвилюються, тому що відкриває віденський бал мій син, маленький, учень 1 класу, це його дебют. Ну і, звичайно, дівчинка. Ну, я в них вірю і я бажаю всім успіху. Проводять віденський бал до Дня Святого Миколая, що забезпечує святковий настрій всім, хто мав змогу насолодитись виступом діток у аристократичних бальних сукнях та смокінгах.